Вони теж залишилися без врожаю. Забомбована градом Франківщина оговтується після шалу стихії. Нагадаємо, вчора по обіді крижини завбільшки як куряче яйце за лічені хвилини розтрощили кілька сіл. Люд рахує збитки і латає зрешечені будинки. Село Клузів, воно найбільше постраждало від учорашньої негоди. Сьогодні тут мали б відзначати свято Петра і Павла. В цей день люди зазвичай не працюють. Та Петрові Березовському нині не до розваг. Сильна злива з градом провалила дах його старенької хати. Треба лагодити. Пробило шифер, замокла стелі, одна, друга. Ці пласти повідвалювались. Добре, що нікого не було, дітей, жінки, такі ось. Його дружина Ірина бідкається, нині живуть тільки на її зарплату. Чоловік перебувається тимчасовими заробітками. Яким коштом робити ремонт, родина не знає. Таке саме чи не на кожному подвір'ї. Пенсіонерка пані Євгенія 4 роки тому міську квартиру змінила на сільський будинок. Нині він весь наче прострілений кулями. Діра на дірі, воно все побито. Весь навіс побитий, як цей, так навіс над підвалом побитий, так же навіс до хати побитий. Ну і саме гірше, що фасад будинку якийсь знищений. Люди кажуть, такого страхіття, яке трапилося вчора, вони не бачили за все своє життя. 55 років я такого ще ніколи не бачила. Це один момент, це стало, знаєте, так як ніч. І це було темрява, і ми навіть не виділи, що творилося. Ну коли вже це все скінчилося, вийшли на вулицю, то так... Подвір'я, от, наприклад, у мене, де я була на той час вдома, то повністю було вкрите градом. Град такий був завеликий, куряче яйце. Якщо будинки ще можна ремонтувати, то городину вже годі врятувати. Майбутній урожай геть знищено. Побиті все сади, побит. Картопля все та пшениця. Подивіться, тут була кукуруза, буряк, морква, картопля, немає нічого, бачите. Все, тепер треба з нуля зачинати, бо треба все і на зиму купити, і на насіння все купити. Град завбільшки, як куряче яйце, побив половину птиці, що не встигла втекти. Нині ж у сільраді черга. Люди масово пишуть заяви на отримання державної допомоги. Світлана Козлик, Марина Криворотова, програма «Вікна», СТБ.